Прямий контракт на постачання газу з РФ можуть підписати вже в серпні. Про це заявив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час робочої поїздки на Запоріжжя. Політик нагадав, ціна палива закладена у вартість усіх товарів. Також це дозволить знизити комунальні тарифи. Ми знизимо ціни на поставляємо російський газ. І ми в августі вже підпишемо новий контракт по поставкам газу в країну, по которому газ будет дешевле на 100 долларов, те, которые сейчас по документам тот же газ продают нашим людям дороже, заводя ему, показывая, что он типа заведенный из Европы. И мы уже об этом договорились, и так будет. А что такое дешевле газ? Это дешевле хлеб, дешевле сахар. Все товары, которые человек покупает каждый день.